Я спочатку заархівав, а потім не зрозумів, як розархівувати. Це... А ти в IT, да, і працюєш? Так, так. Да. Мені подобається, що ти вже на звуки прийшов. Якщо ви дивитесь, так, ми довго монтували це відео. Руйнівники страхів – це психологічно-гумористичне шоу, в якому коміки розбирають страхи, а психолог допомагає їх вирішити. Дивіться, який страх. Страх в тому, що я порахував приблизно десь 20-30% часу я зараз витрачаю на те, щоб переглядати новини. І у мене, мені здається, що у мене якась боязнь того, що я хочу постійно все контролювати. Знаєте, от типу того, що я боюсь, що щось відбудеться таке, на що я не можу вплинути, а я на що не можу вплинути. І типу от, ну, я постійно хочу бути в курсі. Я розумію, що у мене це відбирає ресурси на те, щоб я міг би щось зробити корисне. От. Тобто у тебе страх, правильно я розумію, так, пропустити якусь новину, і ти постійно дивишся ці новини. Так, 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 так. Щоб... Я хочу бути в контексті постійно, да, того, що відбувається. У мене страх пропустити щось важливе. От, яка остання новина? Що ти? Остання бачив... Опа, тут Владик і погорів. Ну от звільнили Херсонщину, це... Якщо ви дивитесь, так, ми довго монтували це відео. І ось. Дуже. Та ні, я жартую. Ну, останній, ще... давайте так, останній... Кримські друга татари. Група, от, друга група військовослужбовців України закінчила навчання на САУ. Або закінчує навчання, так, в Англії. Там написано десь? Він, я такий, не знаю, да, він прочитав прям абревіатуру. Я коли новину, я такий, ну окей, о, це погано, це добре. Все, і там я якось просто емоцію... Сереженька молодець, так, бачите, старається. Я емоцію це просто плохо, підхоплюю, і все, і живу далі. Оце та... такий, так, треба запам'ятати. Можливо, десь буде цей ЧГК, і я буду там перший лідер. Ти сказав прикольну фразу, що типа ти боїшся пропустити, бо ти хочеш все контролювати, так, да, якось. Так. А що ти, блядь, контролюєш? Ти просто це читаєш. Ну я якось поняв, хоча нічого... в контексті, я хоча б в контексті того, що відбувається. Нічого от, мене... в твоєму житті, коротше, не зміниться, якщо ти не прочитаєш, що Путін цілував, блядь, руку Сі Цзіньпіню, поняв? Ну, взагалі нічого. Я не знаю, ти дуже багато слідкуєш за новинами. Ну так, ну я особисто заходжу в ці чати, ну, відновлюю там донизу цей пролист, і там останні дві, там щось трапилось, щось не трапилось. Все, один-один, все норм. Ну, ось таке, щось середнє. І все, пішов далі. Ну, не обматую там, щоб 60 повідомлень. Я такий дивлюсь, о, щось тут, і там набираю. Я, ну, так от якось... Мені відновлю. Подобається, що ти вже на звуки прийшов. Ми скоро сяду, блядь, на пол. Я просто відписався. От моя тобі рекомендація, не знаю, просто як людина. Я відписався, бо це дійсно багато енергії забирає, сил і негативізму там дуже багато. Типу, я зрозумів, що, типу, ну, якщо прям буде якась така важлива номена, я дізнаюся от Сережі, пожалуйста. Як? Сережа він прийде. Він читає останні дві. Да, він прийде і скаже, і я такий, перекладач Сережа, що там трапилось, будь ласка. А він такий, Юля така, ну, це Альцгеймер, а він... У багатьох людей. Я ще, ось, так, відписатись, і ще у мене, я згадав, тригерять оці, є Дніпрос алерт, ну там, можливо, так, є так. Там Харків алерт, ще, і там, знаєте, бувають, пишуть 10 секунд там до вибуху. До підльоту, да. Да, я такий, єбать, страшно як, і біля вікна, ну, вони там вже 10 хвилин, біжіть вниз там, ховайтесь, я такий, да блін, на 17-му поверсі, піздець, ну, я не встигну, я хочу, ну, це не робіть так, не робіть. У мене схоже, ну, як емоція, коли там 10 хвилин до підльоту, я одразу до вікна такий, так, куди ж в'їбе? Надо ж це проконтролювати, ось це теж є оця штука. Добре, коли ти підходиш до вікна і не фоткаєш, куди в'їбе. А, нізя. Ну, нізя, так. Нізя, ви що, блядь, узнаю. Сережа буде потім. Да, це я. Я буду від... Дякую. Мені ще, знаєте, яку пораду давали? Архівувати чати. Я дізнався, що штука. Така штука хороша. Є от в от я тебе архівував там, я з тобою взагалі не переписуюсь. Дуже класно. Я зрозумів. Архівувати чати, це що? Я спочатку заархівав, а потім не зрозумів, як розархівувати. Це... А ти в IT, да, працюєш? Так, так. Я знаю, як це WinRAR треба скачати. WinRAR. WinRAR. Хесоям тобі. Люди подумають, що ми цей випуск записуємо 2009-му просто.
Я пропоную, хай Юля, будь ласка, можеш... Юль, допомогу, що ми тупі, блядь. Да, ми чисто... Ні, так, прекрасні ідеї, прекрасні ідеї. Супер ідеї. Просто, я думаю, ти сказав, що ти боїшся саме, ну ти перевіряєш, і що? І після цього я відчуваю якесь полегшення. Тобі страшно, що ти відчуваєш полегшення? Ну ні, мені просто, я просто на це час витрачаю дуже багато. А, що ти витрачаєш час? Так. Окей. Ну, тоді тайм-менеджмент. Але те, що ти полегшення відчуваєш, то це логічно, бо це дофамінова голка, знаєш, така, що там, ти очікуєш... Так, я завершу, від чогось виходить? Ну так, так, ти очікуєш якби полегшення, твій мозок пов'язує відчуття полегшення з тим, що ти гортаєш новини. І, відповідно, це підсилює твою тягу туди, і треба закінчувати з цим. А як цю залежність виліковувати? Ну, так ти ж тільки що заархівував чати. А, я зрозумів. У мене щось більше страхів з'являється. Ти телеграм-наркоман. Дякую вам. Дякую, дійсно працює. Ні, ну дивись, треба, я думаю, що треба планувати якісь штуки, типу ти там дивишся 15, не знаю, секунд в цей чат, там, чи 4 хвилини ти дивишся. 15 секунд, це як... І все, скрещення. Так, добре. Бистро, дуже швидко. Ні, ну реально, треба просто... А, є така штука в айфоні, та, що блокує тобі телеграм. Так, є. О. Називається батьківський контроль. Тобто, дивись, тобі треба собі ускладнити доступ до тих каналів. Ага, тобто мені потрібно десь сховати, наприклад, сховати, цю іконку, да? Видалити. Ні, можу тобі віддати телеграм? Стоп, ти, можливо, треба закріпити зверху десь там 5 або 6, ну, скільки, якщо у тебе... Ви бачили, да? У мене інсульт. Любич, добре по камері? Коротше, закріпити там зверху, якщо в тебе Telegram преміум, там все можна закріпити зверху. Ну там улюблено. У мене не Telegram преміум. Він купить, він ну там 5 штук можна. Ти там закріпиш щось там світло, що там ти любиш, порно, якесь там кошечки, собачки, IT, а news. Ну, є таке? Так, так, звісно, так. І що ти ще любиш? І маленькі куртки. Ось чат. Все. І все. І будь там. Ось це основа. Там, туди заходь. А нижче там новини ті, ну блін, ну що. В'єбе, ти побачиш вікно. Ну. Так. Дякую вам. Ви ж з Дмитром живете? Само собою. Дякую, дякую. Так, давайте Владиславу поаплодуємо, друзі. Дякую, що поділився.